Один період позаду, інший уже на порозі – в Ольги, Анастасії та Богдана. Учорашні школярі готуються до вступу в університети. Я навчалася у Вороблевській школі, це маленьке село. Однак ані масштаби, ані стереотипи не завадили Ользі скласти НМТ із трьох предметів якнайкраще. Займалася я здебільшого за допомогою онлайн-курсів такої школи, самостійна підготовка мені багато дала, тому на НМТ я була спокійна, бо усі завдання вони були для мене вже знайомими. Також серед так званих 600-бальників Богдан, випускник школи Трускавця, й Анастасія з Новояворівська. Завдання? Ну, чесно кажучи, з історії, з математики мені було не складно, а коли я робила українську мову, в якій я була впевнена на 100%, то були деякі завдання, над якими мені треба було подумати, але головне – це просто не хвилюватися, розслабитися і відчути себе комфортно, і тоді все вдасться. Займався репетитором з української мови. От з математикою, з історії готувався сам, без ніяких курсів. Я за аудиторію вийшов останнім, десь за 5 хвилин до кінця. Тому що тест такий досить важливий, я досить ще такий неуважний, я вирішив все перевірити, чи я добре порахував, чи я добре там натиснув. Ну, звісно, зрадів, коли побачив, що все правильно. Загалом ж серед більш як 21 тисячі учасників на Львівщині 12 осіб стали 600-бальниками, тобто не припустилися жодної помилки під час тестування з трьох предметів. Фактично, ми постійно в трійці лідерів, але про лідерство зараз говорити не будемо, бо це дуже сумно зараз про це говорити з гіркотою, і це не об'єктивно, тому що ми розуміємо, що в нас наші друзі, наприклад, з Харкова, з якими ми би радо позмагалися за інших обставин. Традиційно це Харків, Київ, Львів чи Львів, Київ, Харків, будь-якій послідовності. Найкраще абітурієнти, які мешкають в області, знають математику. На другому місці – українська, і вже після неї – англійська та історія. Явкою освітяни задоволені, адже вона склала 95%. Втім, не обійшлося і без пригод. Потерпали абітурієнти, зокрема, від хакерських атак. 20-го числа була дуже сильна хакерська атака. Ті, хто писали, то знають. Діти сиділи за комп'ютером замість 3 годин 5, тому що неможливо було зайти в систему. І всі, хто написали заяву на участь в додаткову сесію за 20 число, ми всіх забрали. Висіла вся Україна, це не була, скажімо, помилка чи тільки ситуація у Львівському регіональному центрі. 16 осіб не завершили тестування, адже списували чи користувалися телефоном. Нагадаємо, національний мультипредметний тест в Україні проводять другий рік поспіль. До початку повномасштабної російсько-української війни абітурієнти складали ЗНО. Що ж буде наступного року, освітяни кажуть, говорити зарано. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. Правда тут. Львів.